23 жовтня Кабінет міністрів вніс зміни у реєстрацію народження та смерті громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Раніше, щоб отримати українську реєстрацію, необхідно було надати документи або свідоцтва місцевих самопроголошених держав до суду. Хоча ці документи не визнає влада України, проте їх все ж беруть до уваги, і вони є доказом факту народження або смерті. Однак перезавантаженість судів, особливо у прифронтових районах, та брак знань у галузі права самих заявників досі гальмували процес. Тепер цей порядок спрощують. У місцевих радцях створять спеціальні комісії. Вони прийматимуть заяви громадян і виноситимуть рішення щодо реєстрації народження або смерті. Ці документи будуть надавати у відділи державних радців. Стосовно нової процедури, яка встановлена постановою Кабінету міністрів, на жаль, зараз немає повного тексту цієї постанови, тому загалом відомо, що такий порядок буде спрощений, що особі не потрібно мати якісь знання в галузі права для складання заяви, тобто це не потрібно буде робити в судовому порядку. Це буде або бланк встановленого зразка, або довільної форми написана заява, і з наданням документів, знову ж таки, з непідконтрольної території, на підставі яких буде робитись просто висновок і надаватись до відділів державної реєстрації акцій цивільного стану.